Слава Україні та слава героям України! Ви на каналі Bihus.info, мене звати Анастасія Усенко, і сьогодні у нас буде одне дуже цікаве інтерв'ю з американським військовим Олександром Святовим, який зараз перебуває в Україні і допомагає нашим Збройним силам як волонтер. В інтерв'ю поговоримо про озброєння від західних партнерів, службу в американській армії, сценарії розвитку війни з Росією і ще багато чого цікавого. Тож не перемикайтеся, буде цікаво. А ще перевірте, чи натисли ви внизу кнопочку підписатися, аби не пропускати важливих новин на нашому YouTube-каналі. Перевірили? А тепер поїхали! Олександр Святов – у минулому офіцер української спецслужби. Останні роки – піхотинець, солдат армії США. Автор ютуб-каналу про службу в американській піхоті, де розповідає про тонкощі та романтику служби. Зараз Алекс перебуває в Україні і як волонтер допомагає Збройним силам України. Алекс, привіт! Я рада тебе бачити. Розкажи, будь ласка, трошечки про свою біографію і свій військовий шлях, про роботу в Україні і як ти потрапив до американської армії. Я був офіцером спецслужби в Україні до того, як я потрапив до Сполучених Штатів. Потрапив я туди банально. Один з моїх друзів, він виграв грін-карт десь 8 років тому. Він грав в лотерею разом зі своєю дружиною багато років, десь біля 8 чи 9, може навіть. Під кінець вони виграли, вони приїхали. І одного разу він подзвонив мені і сказав: «Алекс, ти щасливчик? Спробуй теж». Я заповнив її, і у травні місяця наступного року я вирішив перевірити, що воно там є. І я виграв грін-карт з першого разу. Я подивився на це, такий: треба їхати. Мене не брали до армії, тому що в мене є дуже така незвична, зараз вже трошки звична травма. В мене пошкоджена права рука, там дещо не так з нею, і по факту я інвалід. Але десь на 4-му чи 5-му рекрутському центрі хлопчина, який був тоді першим сержантом першого класу, сержант Грін, він сказав: «В тебе така структура цікава, ти десь якийсь маєш досвід?» Я відповів, що так, маю. Зі зброєю поруєшся? Так, поруюсь, покажеш, показав. Я кажу: все, буду з тобою працювати. Мені зробили так називаємий вейвер. Це відмова від травми. Розкажи, будь ласка, трішечки детальніше про свою службу в американській армії. Чи є в тебе спеціалізація, скажімо так? Твій канал називається «Американський піхотинець», з чого зрозуміло, що ти піхота, але розкажи, будь ласка, про романтику цієї професії, романтику піхотинця, що фактично роблять в американській армії піхота і чим займаєшся конкретно ти? Так, я піхотинець, я 11 Bravo або 11 Magnback, це моя МОС. МОС – це військова спеціальність. Тобто треба розуміти, що в американській армії і взагалі в мілітарі ти можеш бути ким завгодно, навіть бухгалтером, навіть я не знаю, електриком, машиністом, таке інше. Тобто не обов'язково тобі служити зі зброєю, ночувати під, я не знаю, під деревом або під відкритим небом. Більше ніж 150 різних професій, але серед них є бойові професії. Це піхота, це кавалерійські скаути, це, for example, артилерія, танкери, танкісти, таке інше. З цих спеціальностей складається бойова частина Збройних сил і частина армії. Піхота, вона займається майже всім, і дивлячись з того, до якого юніту ти потрапиш, це трошки лотерея, ти можеш бути навчений як, наприклад, водій або навідник, або командир Бредлі, страйкера, таке інше. Ти можеш попасти у легку піхоту, де ти будеш оперувати без усіляких транспортних засобів, інколи може там Хамві чи ще щось. Ти можеш бути крилатою піхотою або Air Assault. Тобто будеш або стрибати з літаків, або десантуватися з гелікоптерів. Тобто це дуже-дуже цікаво. Це романтика такого, знаєш, життя безхатька. Туди йдуть дуже цікаві люди, тому що вони люблять аутдор, вони люблять природу, вони люблять екстрім. І
Треба розуміти, що в армії Сполучених Штатів десь 70-х років там немає призову, там є тільки контракт. Тобто там не буде, там можуть бути випадкові люди, але вони дуже швидко кінчаються. Тобто, взагалі там дуже високомотивовані і веселі хлопці. Якось так. На скільки років підписаний твій контракт? Контракт підписується з армією на 8 років. В нього є 2 фази. Це активна фаза, коли ти маєш кожен день служити, кожен день 24/7, 365 днів у рік. Тобто це твоя основна робота. Далі бувають перерви або неактивна фаза, коли ти маєш бути у своїй частині, до якої ти приписаний, десь раз на місяць, на декілька днів для навчань. Або ще є така штука, як неактивний резерв, це коли тебе можуть сіпнути в будь-який час, і ти маєш з'явитися до точки спору. Ти зараз в Україні, і ти повернувся в Україну до 24 лютого. Ти повертався, бо ти передчував, що почнеться повномасштабна війна, чи це була випадковість? Я повернувся сюди, тому що в мене були дійсно дуже погані перечуття. І так склалося, що в мене з'явився шанс поїхати до України. І зараз я тут. Я хотіла б тебе попросити дати оцінку повномасштабному наступу російської армії на Україну. Це вторгнення, коли це зачепило майже всі прикордонні області. Одним словом, я можу характеризувати все те, що вони накоїли, і весь той наступ. Слово – це треш. Тобто є таке прислів'я, здається, так це називається, що генерали завжди готуються до минулих війн. І на території Мордору і оті зомбі-генерали, вони готувалися, напевно, ще до війни на кшталт Другої світової. Тобто це танкові армади, це широкомасштабний наступ по всім фронтам з метою знищення, захоплення, таке інше. Жодного поняття про логістику, жодного поняття про саплай, жодного поняття про температуру, про землю, про те, що танки не можуть їздити по полям, коли вони трошки намочені. Розумієш? На мою думку, це дуже добре, що вони такі довгограї, це прекрасно. Вони кончені, там немає адекватного світосприйняття. Чого далеко ходити, ці довбні везли з собою Росгвардію. Ці імбіцили везли з собою парадну форму. Ти розумієш, про що я? Це щось за межами мого розуміння, тому що навіть якщо припустити, що вони не знали, куди вони їдуть, так, як вони розповідають, і полонені, таке інше, то навіщо вам голову? Навіщо вам парадна форма? Ті звірства і ті нелюдські вчинки, які спричинили масові страти, катування, знущання, гвалтування українців, українок, жінок, дітей, чоловіків, це навіть не військові злочини, це злочини проти людяності. Я тут покажу фотографію і пост з твого телеграм-каналу про порівняння аптечок українського бійця і російського солдата, якщо їх можна взагалі так називати. Я попрошу тебе дати такий невеличкий власний аналіз забезпеченню не тому, що стосується техніки і озброєння, а забезпечення медичного, засобів захисту індивідуального. Ти міг би якось проаналізувати те, що вони мають, і чи говорить це якось про ставлення їхнього командування до солдат і до російської армії, зокрема? Аптечки і оті засоби для рятування життя орків у русні, у окупантів, вони таки десь років 70-х іж
Джуд Есмарка – це така дуже крута штука, але вона трошки застаріла. Розумієте, у чому справа? Він був винайдений десь після Першої світової, якщо я не помиляюся. І він собі працює, але ви повинні розуміти, що надати допомогу сам собі, якщо в тебе травмована рука, Джудом Есмарка дуже складно. Аптечка руського панта, як Айфак, він коштує, мабуть, $5. Може менше. Може навіть 3. Це, на ньому вже, напевно, що рази 4 навалилися. Аптечка українця, аптечка воїна ЗСУ, вона коштує десь близько $110-115 плюс-мінус. Тому що просто турнікет катовський з навіть старої генерації без червоного кінчика, він коштує десь $30. Є стандарти передових країн, де ви маєте рятувати життя воїнів, ви маєте давати їм другий шанс. Ми бачимо те, що мають орки, і це, як я казав, це 20-те століття або навіть 19-те відносно 21-го. Ми можемо порівняти Жигулі і Теслу. Ось Жигулі – це аптечка орка, Тесла – це те, що має воїн ЗСУ. Ставлення моє до свинособачої їжі і отих сухпайків, які були прострочені на декілька років, то свинособачий корм, що про це говорити. В мене є багато прикладів, якщо хочу, тобі можу навіть декілька фото закинути з тим, як хлопці відео куштують український сухпай і американські сержанти-снайпери, і вони у захваті від того, що їм довелося їсти. I love it. Very good. It's better than United States MRE? Yeah, it's up there. It's up there. Certain ones, yes. I like it a lot. You like it? It's like a meat stew. Hey, son for you. Yeah. I like it. That's not bad. You know, this is good. It's better than the United States MRE? This one's pretty good. I think I'd rather eat this one a lot of them. Oh, yeah. Тому що, коли ти десь на протязі 5, 6, 7 місяців їш тільки на один сухпай, американський в ньому є 24 меню тільки на стандартного, він приїдається. Ти вже не дуже цікаво, ти вже стомлений від нього. Але коли тобі потрапляє щось цікавіше з європейською кухнею, з навіть борщем, вони були в захваті. Тобто, і порівнювати український сухпай з сухпайом свинособак – це як порівнювати щі і борщ. Розкажи, будь ласка, про ту техніку, про її різновид, яку зараз західні країни постачають до України. Що це за озброєння, наскільки воно дієве, ефективне? Хочеться одразу сказати, що в першу чергу ми повинні дякувати Великій Британії і Сполученим Штатам Америки за їх поставки протитанкових гранатометів. Тому що саме Джавеліни, саме НЛО спричинили катастрофічні втрати отої орочої бронетехніки, танків, БТРів, БМД, БМП, таке інше. Треба розуміти, що кожен, наприклад, Джавелін коштує приблизно $170-200 тисяч. Дуже потужна зброя, вона новітня, вона працює по принципу вистрілив та забув. Не треба супроводжувати і наводити ракету власноруч, як, наприклад, з наших ПТРК, Стугна, для прикладу Стугна. Там оператор має наводити. Тут ви захопили ціль, вистрілили і можете включати другу передачу і ховатися. Ракета зробить своє діло. Це перше. Це дуже-дуже гарний приклад того, чим американська чи британська зброя відрізняється від зброї Ресурсної Федерації або Фашистської Федерації в РФ. Дивіться, 21 століття проти 18-го. Там ще досі планують танкові навали, розумієш? Там ще досі якась така хибне враження, що танк – це все. Ні, танк – це не все. Є новітні озброєння, котре може таскати на собі піхотинець, навіть не дуже сильний, бо
Це десь 20-13 кг, в залежності від того, що ви на собі таскаєте. Проти танк, який важить багато-багато десятків тонн. Розумієш? І кожен танк коштує десь від 2 мільйонів плюс-мінус. Те, що нам потрібно, те, що потрібно Україні для контрнаступів або стратегічної тактичної переваги, це ракетні комплекси, це зенітні комплекси, це дрони. Чим більше дронів, тим краще. Якщо вдасться навчити пілотів і здобути декілька десятків літаків 5-го покоління, які працюють по технології стелс, то перевага буде просто нереальною. Тому що ті ж самі літаки зможуть нести на собі керовані бомби. Отак. Вони зможуть знищувати цілі, навіть не заходячи до меж, де працює РЛС орків. Західна зброя, вона трошки відійшла від стандартів Другої світової, коли це було на кшталт зброї нерозбірливої, як то «Катюші», як то «Гради», як то «Смерчі», «Урагани», таке інше. Західна зброя, вона високоточна. Наприклад, снаряд 155-мм «Ескалібур» може вразити ціль з вірогідністю 90% на відстані від 40 до 70 км. Він керований, він може попасти в квадрат 4х4 метри. Це надцікавий снаряд, дуже дорогий, але є багато нюансів. Треба навчати хлопців і дівчат, як працювати з західною технікою. Треба поставляти техніку разом з бусолями, разом з комп'ютерами. Треба навчати хлопців і дівчат працювати з тим, бо дуже багато електроніки, тому що зброя новітня, і це цілий комплекс. Я можу довго про це розказувати, але якщо буде доступ до цієї зброї, якщо будуть готувати, і коли будуть готувати екіпажі, розрахунки, таке інше, то перевага, наші важелі, вони одразу перейдуть до повномасштабної переваги армії України, Збройних сил України над тою ордою. Друзі, дякуємо вам за ваші коментарі та лайки, а також за те, що підтримуєте нашу команду фінансово на Патреоні та на нашому сайті. Ваші донати допомагають нам боротися на інфофронті, а Денису та його команді безпосередньо на передовій. Тож традиційно лінки на підтримку нашої команди будуть під цим відео. І ще раз усім дякую. А скільки часу потрібно приблизно хоча б для того, аби опанувати західне озброєння? Дивись, це все залежить від того, кого будемо вчити і чому будемо вчити. Дивись, якщо говорити про злагоджений екіпаж бойової машини або танка, то перевчитися на щось нове – це не дуже довго. Це може бути декілька тижнів. Тобто, якщо ми беремо екіпаж танку Збройних сил України і пересаджуємо його на Абрамс, то я думаю, що за місяць ми отримаємо злагоджений, навіть менше, злагоджений і дуже-дуже цікавий екіпаж з розрахунком того, що в нього вже є досвід управління танками з радянських зразків. Розумієш, це як пересісти з «Жигулів» на «Камаро» або з «Волги» на «Лінкольн-Навігатор». Якось так. Тобто багато електроніки, багато цікавих нововведень, нові тактичні можливості, карти електронні, де ти бачиш пересування своїх підрозділів і можеш накладати на електронні карти ворога. Це не дещо складно, але цьому треба вчитися. Тобто, якщо у людини є досвід, якщо людина вже воювала і в неї був досвід, то на новітній техніці це буде набагато легше для неї. Якщо дивитися на розрахунки гаубиць М777, там хлопцям давали на навчання десь 4 чи 5 днів на теорію і переходили до стріль. Наскільки я знаю, це для хлопців було достатньо, але там є нюанси. І зі всією цією технікою треба поводитись, як то має бути по регламенту. Треба все робити згідно
мануалів і технічної документації. Якщо у гаубиці написано, що треба заповнювати резервуари азотом, то не можна задувати кисень. Для порівняння, от що у росіян на озброєнні з важкого озброєння? Треба розуміти, що у окупантів в них немає взагалі-то немає елементної бази. Вони не виготовляють мікросхеми. Вони не спроможні виготовити, перепрошую, якісну елементну базу. Так сталося, що Совок копіював майже усе, до чого міг дотягнутися. Навіть ті ракети, котрі виробляє Рашка, вони складалися свого часу з багатьох компонентів, які були вироблені в Україні. Вони такі, деяка електроніка. Багато тих ракет, якими зараз утюжать Україну, вони були передані ресурсній федерації при Кучмі за розрахунок за газ. Це цікава така малесенька історія. Навіть якщо подивитися на новітні танки або БМПшки окупантів, вони не виготовляють самотужки тепловізійні приціли. Вони їх закуповують через фірми прокладки, через якісь нюанси, котрі дають їм змогу обійти санкції і купляють їх, наприклад, у Франції. Розумієш? Це велике питання, як це було дозволено після 2014 року, після санкцій, але не до цього. Дивись, в них багато ракет, балістичних і крилатих, в них їх багато. Вони величезну кількість ракет випустили по Україні. Але треба розуміти, що вони ці ракети накопичували десятиліттями. Розумієш? Бо крилата ракета – це не те, що це верх інженерної думки, але це треба розуміти, що це великий безпілотний літак з бойовою частиною десь 450 кг в тротиловому еквіваленті, котра може нести також ядерний боєприпас. Вона дуже дорога, там дуже багато різноманітної електроніки. І зараз, наскільки мені відомо, через санкції і відсутність деякої елементної бази, в них будуть дуже великі проблеми зі створенням дещо подібного. Саме тому вони трошки переходять на старі радянські точки У і таке інше. Тобто Уралвагонзавод вже стоїть. Це єдиний виробник танків на Росії. Він стоїть через санкції. Дивись, КАМАЗ вже не може виробляти КАМАЗи, тому що там з КАМАЗного, я скажу, може процентів 20 того, що вироблялося на території РФ. Далі, в них вже скінчилися автоматичні коробки передач для їх тих ржавих відер, які вони кличуть машинами. Вони не можуть навіть створити власну коробку автоматичну для переключення передач. Розумієш, це 19 століття. Що робити з колаборантами, які є в Україні? Якщо в нас є людина, котра була помічена, благо зараз у нас є 21 століття, інтернет нічого не забуває, так? Все дуже просто. Якщо чоловік, жінка, підліток або ще хтось висловлював щось на кшталт підтримки руського міру, її потрібно перевірити на поліграфі. Треба внести трошки невеличкі поправки в закони України, так, Кримінальний кодекс, і перевіряти на поліграфії його, чи правда таке було, чи було це по дурості, чи було це спрямоване на порушення територіальної цілісності України, чи дійсно він, вона, чи вони хотіли війни, смертей українських дітей, знищення міст, геноциду, таке інше. Якщо так, то треба дивитися, наскільки тяжко і наскільки сильно він закликали до подібного. І далі дивитися, це може бути паспорт негромадянина з підвищенням податків, або це може бути білет до Ростова, або це може бути тюрма, або ще щось. Тому, якщо є докази, якщо є факти, це перевірка на поліграфії, розслідування з залученням західних спеціалістів, паспорт негромадянина, якщо він хоче лишатися тут, підвищення податків, як в деяких країнах Європи, в
країнах Балтії, здається, є дещо подібне. Тобто ти не зможеш голосувати, ти не зможеш нічого зробити, і твої діти, якщо вони будуть, так само не зможуть голосувати. Мені дуже хотілося, щоб так це працювало, тому що колаборантів, тому що ворогів, тому що прихованих агентів і таке інше дуже багато. Чого далеко ходити? Одеський міський голова, в нього є паспорт РФ. Які сценарії закінчення війни можуть бути, і як довго може тривати в Україні війна з Росією? Дивись, є декілька варіантів розвитку. Це перемога України у війні, і Рашка згине, розпадеться на багато маленьких, невеличких або дуже великих, от як кота собі Сибір, країн по федерації. Ну, Рашка – це федерація. Так, що таке федерація – це якийсь союз областей, країн, таке інше. Це один із сценаріїв. Другий сценарій – дуже затяжна війна на виснаженні, яка вже майже ось іде, і ленд-ліз тут стане нам у нагоді великий. Це другий сценарій. Перемога України і там буде, але просто буде дуже багато крові та страждань, що стосується України і українського народу. Є ще нюанс, ще може бути використана ядерна зброя, або локальні якісь на локальній ділянці фронту, або як масований удар. Дуже б цього не хотілося з боку Сполучених Штатів і інших розвідок дається інформація про те, що ядерні сили не приведені до якоїсь боєготовності, не видно переміщення їх. Тобто поки що не є велика загроза, але вона присутня. Якось так, і це можна продовжувати. Це просто вірогідність кожного з цих сценаріїв, вона невеличка, але вона є. Тебе дивляться росіяни. Коли ти розповідав про службу в американській армії, тебе досить великий відсоток, я так розумію, твоєї аудиторії, це були росіяни. Про що ти спілкуєшся з цими людьми? Я не знаю точний відсоток, але десь близько 25-30% з моєї аудиторії вони люди з Рашки. І в мене ніколи не було доброго ставлення до окупантів, Совка і таке інше. Я ніколи не робив якихось відео з тими людьми, з котрими би я не відчував би себе комфортно, як інші люди. Я називав речі своїми іменами. Якщо мені писали якусь нісенітницю, я посилав їх. Я вів свій канал і продовжую його вести. Якщо можна так сказати, я його давно вже не веду, бо немає часу, російською мовою, тому що в мене були деякі ідеї з приводу цього. Сталося так, що в мене є там досі декілька десятків, може, друзів, коли встрягли там і не можуть лишити ту країну. В мене є дуже відома людина, котра виступила, я з ним не згоден по всім його питанням, але він був один із перших людей, котрий виступив проти анексії Криму, проти війни на Донбасі і таке інше. Він втратив багато через це. Він піддався травлі, цькуванню, перепрошую. В нього дуже великі проблеми через це. Але він смілива людина, він хоче жити в більш-менш нормальній країні. То для мене було важливо показати, що як живе Захід, наприклад, що до солдатів можна ставитися з повагою, так, що це велика сім'я, що це твої браття зброї, що не має бути дідовщини або якихось знущань, що можна жити не в гівні по самі вуха, а як людина. Мені дуже хотілося, щоб деякі люди побачили це. І ти знаєш, деякі люди побачили, деякі люди відкрили очі, деякі люди навіть емігрували до Сполучених Штатів з Рашки. І вони допомагали, і ЗСУ допомагають. Вони допомагали людям з України, котрі через війну, якимось жінки та діти змогли переїхати туди. Вони їх зустрічали, вони їх селили, допомагали. Мені здається, що навіть якщо 1 чи 2%
тих людей, відкриють очі, подивляться наліво, направо і скажуть, ні, не хочу брати зброю і їхати в сусідню країну, вбивати мирне населення, руйнувати їхнє життя, красти унітази, собачі будки, мародерити і творити усю цю, я навіть не знаю, творити усе оце, то це вже велика перемога, тому що кожен живий, він краще, ніж зомбі. Взагалі-то усе оце – це робота для ІПСО, розумієш? Це робота для psychological warfare. Але я не маю відношення до всього цього, ні за це ніхто не платить, я не маю ніяких спонсорів, не маю ніяких кураторів, це моя точка зору. Можна подивитися на мої стріми, якщо людина, кожна людина, котра мені писала там звідти, я питав їй, чий Крим. Я тобі дуже дякую за розмову, Алекс. Дякую. Друзі, дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Ось тут ми залишимо лінки на YouTube-канал Алекса, а також на його Telegram та Instagram. Там багато чого цікавого. І якщо ви ще не знаєте, то у Bihus.info також є Telegram та Instagram. Підпишіться обов'язково, там є те, чого не побачиш на YouTube. З вас підписка і до зустрічі!